Розприскування соляних розчинів чи проведення води під дорожнім покриттям для регулювання температури – лише маленька частина сучасних методів, які використовують у Європі для утримання доріг. В Україні ж такі технології поки не використовують. Недостатньо коштів, тому Івано-Франківську обговорили лише теорію. Ми говоримо про снігоочищення, про розподілення протижилетних матеріалів і, звичайно, ми говоримо про патрулювання, чергування взимку. Взагалі фінансування на сьогоднішній день експлуатаційного утримання перебуває десь в межах 30-40% від потреби. Ми всі це розуміємо, але тим не менше з кожним роком таке фінансування покращується. На Прикарпатті активно готуються до зимового періоду. Для цього залучать 3 підрядників. За даними служби автомобільних доріг, у них уже є достатня кількість матеріалів та техніки для зимового періоду. Втім, ще одне проблемне питання – ремонт доріг. За останні 4 роки ми відремонтували 560 кілометрів доріг. І на сьогоднішній день у нас залишається ще потреба десь у 300-400 кілометрах ремонту. Тобто 50% доріг державного значення відремонтовані. Ну і є таких катастрофічних у нас участків, десь близько 20 кілометрів. До слова, з наступного року вже 100% акцизу на пальне буде спрямовуватись на ремонт та утримання дорожнього полотна. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».